Прийшли до нас і цілу ніч були у дворі, ми сиділи в погребі. У них отакі фрази були. Ти посмотри, у них всі дома кирпичні, в кожному домі є ноутбук і жруть нутеллу. Ну, для нас це було шоком. Для нас це звичайні речі, кирпичний будинок, ноутбук. Для нас звичайна річ нутелла, ну, для дітей, мабуть. Для них це диво.